На інформаційному порталі «Репортер» я радий вітати свою колегу з міста Нікополь Ірина Голошина. Доброго вечора, якщо можна сказати так, доброго дня. Тому що останні дні місто Нікополь в інформаційному порядку денному, воно так прочно посідає перші рядки. Тому що я стежу за Дніпропетровщиною, я знаю, що прилітає Криворізький район громада, Апостолове, Зеленодольське. І ось останні дні стежу за містом Нікополь. Чи це не в останні дні, чи це вже так довгенько таке відбувається? Ну, в самому Нікополі обстріли відбуваються з 12 липня. Перед тим за декілька днів вдарили з того боку по громаді Нікопольського району, і от в Нікополь увечері 12 липня вже прилетіли перші снаряди. Як взагалі, ну я не говорю про настрої, вони зрозумілі, як взагалі переживає все це населення Нікополя з ваших спостережень, чим пульс міста, скажімо так? Ну ви знаєте, я б не сказала, що дуже там все зупинилося, дуже панічні настрої, ні. Ситуація була така, як в перші дні війни, знаєте, ми всі були такі розгублені. От коли почалися перші обстріли, ну якби це ж було передбачувано, ми всі розуміли, що від нас на тому березі стоять системи залпового вогню. Ми якби не те, що були готові, але розуміли, що таке може статися. І, да, спочатку розгубилися, а потім, ну, все працює. Люди панічним настроєм особливо не піддаються. Ясно, що нерви напружені, ясно, що всі там переживають, бояться, особливо ночі. Але все працює. Магазини, заправки, аптеки, пошти, лікарні. Все працює, ліквідовуються наслідки обстрілів. Допомагають людям, які постраждали, ну, якби життя не стало. Що постраждало більше під час цих обстрілів, які вже тривають, і які були останні, за останню добу? Більше постраждали житлові будинки. Багато було прильотів по житлових районах, також обстріляні, ну, це десятки житлових будинків, приватних, квартирні, багатоквартирні будинки. Ну, були прильоти і в об'єкти інфраструктури, підприємства, лікарні, школа, там, профтехліцей, ну, такі руйнування. Є в нас, на жаль, 5 загиблих за цей час цивільних людей, є десятки постраждалих, ну, їм надається допомога, розбираються завали. Стосовно про допомогу хотів запитати, як реагує місцева влада на те, що ось відбувається останніми днями і тижнями в Нікополі? Якось там ну, моральна підтримка, психологічна, там, гуманітарна, побутова? Взагалі, як діалог відбувається з населенням? Влада комунікує. Мер, наприклад, з ранку і ввечері кожного дня виходить на зв'язок, він записує відеозвернення. Також військова адміністрація постійно комунікує. Ну, людей підтримують, якби підтримка відчувається. Ліквідовується з приводу от ліквідації наслідків цих обстрілів. То в нас працює гаряча лінія міської ради. Коли телефонують люди, вони можуть повідомити про те, що відбувається. Ліквідовується, ну, там надається допомога будматеріалами або робочою силою. У нас також дуже потужно працюють волонтери. У нас створений будівельний батальйон добровольців, які допомагають людям ліквідовувати наслідки. А що відомо про те, чи постраждали населені пункти, які поруч з Нікополем, туди теж прилітає, наскільки я розумію? Прилітає, от позавчора, 27 липня, були прильоти прямо по житловим кварталам Марганця, це місто.
там пошкоджені будинки приватні, там пошкоджений садочок, дитяча лікарня постраждала. Ну, це навіть от не окраїна, це ближче до центру міста, там значні руйнування. Прилітало також по території Червоногригорівської громади, ну, там десь ну, на окраїнах також. Ну, тобто от значні руйнування за останній час, це от в Мар'янці позавчора. А щоб ми більш розуміли і взагалі для більшого усвідомлення, ви знаходитесь, ваше місто, на березі Дніпра, так? І по той же берег окупанти, чи вони десь вглиб розташовані? Чи це вже окупована територія Запоріжжя? Прямо, так. Прямо за там 4 кілометри по воді, здається, і вже там стоять окупанти. Тобто у них така, ну, так, територія міста Нікополя, на жаль, так проглядовується так 100%, не без таких... Просто на долоні, так. І, ну, це дуже психологічно важко. Майже дивитись в очі ворогу, агресору, окупанту, і це, ну, мені здається, якщо вже вони почали катити по Нікополю, ну, я можу тільки побажати місцевим мешканцям якоїсь витримки. Чи вистачає її, на вашу думку? Місцеве. Так, я насправді, от в перші дні війни там був потік людей, які виїхали ну, з міста, там з України. Коли почалися обстріли Нікополя, також активізувалося оцей потік людей, тому що люди там, ну, всі ж в різного, в кожного різний нервовий оцей поріг, і тому, якщо люди вже не витримують, вони виїжджають самі, ну, вивозять дітей, убезпечують родини, це нормально. Влада і військова адміністрація, вони також, ну, нас не оголошували ніяких евакуацій, вони просто рекомендували там на час загострення переселитись до більш безпечних територій. То я, за моїми спостереженнями, люди скористалися цим, вони виїхали вглиб громад, сюди, вглиб району, ближче, щоб, ну, щоб хоча б вночі там поспати і щоб діти не були такі налякані. Ті люди, які залишаються в місті, так, знаєте, з настанням, ну, в нас в день от обстрілів було там на моїй пам'яті декілька разів ще в день, а так це все ближче до ночі, це 11-12 година ночі, у нас тривога, у нас загроза, і люди мають там спати в коридорах, в укриттях і так далі. Так, це нервово дуже впливає, але у нас люди якби не збираються ніхто здаватись. У нас такі настрої, ну, ті, на кому все трималось, вони тримаються і далі. Скільки людей мешкало до початку війни в Нікополі і за вашими спостереженнями чи інформацією виїхало? У нас немає такої інформації, я навіть не можу сказати, ну, от навіть в відсотковому співвідношенні, ну, не половина, я думаю, точно виїхало, я думаю, менше. А скільки проживало? Кілька десятків тисяч, напевно? Десь так. Ну, більше 100, здається. Більше 100. Тобто... Ну, тут я не можу точно цього сказати зараз. Ну, більш-менш такі середнє таке містечко, більше 100 тисяч мешканців. Я хотів би так побажати сили терпіння це пережити, тому що ми ніколи не знаємо, коли це все закінчиться. Ну, і... щоб були кошти на ліквідацію наслідків, тому що побудова нових житлових будинків, підприємств, це здається, що це, ну, так, якісь там невеличкі гроші, але це лише здається. Насправді це для міст, які не є обласними центрами, це істотні ресурси, як на мене. Так, ну, це істотні ресурси, і я знаю, що зараз от якось місцева влада з цим справляється, але, звісно, повністю ліквідувати наслідки фінансових ресурсів, ну, да, це великі затрати. Дякую, Ірина, будемо на зв'язку, якщо що, будемо телефонувати. Дякую вам також, на все добре.